розпеченому на сонці залізі доводиться працювати продавцям у кіосках. Ті, кому не пощастило з кондиціонером, рятуються за допомогою вентилятора. Ну, в принципі, на вулиці похоже, чим в кіоскі, на жарі. Теж залізо, тільки на колесах. Водії маршруту кажуть, температура у салоні плюс 40. Во время движения терпеть можно, вот на стоянках тяжело. Про кондиціонер водії не мріють, від спеки рятуються саме навіюванням. Не жарко мені зовсім, працювати треба, возити пасажирів. Лікарі тим часом радять частіше відпочивати та менше навантажуватися у спеку. Мовляв, доки стовпчик термометру зростає, мозок починає повільніше функціонувати. І працездатність падає з кожним теплим градусом. Плюс 26, вище 26 – це гігієністами перевірено. Починається вот это зниження роботоспособності. Плюс градус – мінус 10%. Доходя до состояния, когда человек просто перестает что-либо понимать, сгущается кровь, в том числе и функционирование самой коры головного мозга. Не приспособлен наш мозг работать при повышенных температурах, просто не приспособлен. Відновити силу для роботи допоможе звична для спекотних країн сієста. Обідній відпочинок там триває кілька годин, утім, за словами лікаря, перезавантажити організм допоможе 20-40 хвилинний сон. В этот момент бессознательная наша, а значит автономная нервная система, выходит на первый план, наводя порядок даже с теплообменом в гораздо большей степени. То есть, если я сижу в офисе и занимаюсь своими повседневными делами, то такой теплоотдачи не происходит. Я думаю, у каждого был такой опыт. Заснул в жаркой, на пляже кто-то заснул, да, просыпается просто мокрый, просто водоградом. Потому что в этот момент процессы теплообмена идут лучше, им не мешает сознательная часть, то есть наша работа. Тим часом усе з працедавців, які не піклуються про комфорт своїх підлеглих, мають намір штрафувати. За спеку в офісах можна викласти до 425 гривень. Є санітарні норми для просто підприємств, любых. И там микроклимат, он обозначен, что температура должна быть не более 23 градусов. Если у вас на рабочем месте такая температура выше, то тогда должны давать вам возможность в комнате, где есть вот такие вот кондиционеры установлены, чтобы вы могли там отдохнуть хотя бы час-два. Проте, незважаючи на спекотне літо, санлікарі досі нікого не оштрафували. Пояснюють, оскільки не було скарг, вони не мали приводу приходити перевіряти приміщення з градусником. Анна Черемнова, Євген Руденко, агентство телевидения новости.